Під головуванням заступника міського голови Алли Шевченко відбулося перше засідання комісії з питань захисту прав дитини. У засіданні взяли участь члени комісії та дотичні до охорони дитинства відомства і структури територіальної громади. А саме, представники поліції, медицини, освіти, юридичної служби, члени виконавчого комітету. Засідання відбулося з дотримання кворуму та в присутності заявників, запрошених. На порядок денний було винесено 4 питання. Про усунення перешкод щодо участі у вихованні дитини та графіку побачень батька з малолітньою дочкою, про надання дозволу на вчинення правочину, пов'язаного із укладенням договору купівлі-продажу нежитлового приміщення від імені та на користь малолітнього, про надання дозволу неповнолітньому на проведення реконструкції квартири за згодою батьків, про надання дозволу на укладення договору дарування житлового будинку та земельної ділянки від імені малолітньої та на користь дитини. З кожного заслуганого на комісії питання прийнято відповідне рішення, виконання якого спрямовано на захист прав та інтересів дітей. За рішенням комісії захисту прав дитини питання будуть винесені на розгляд виконавчого комітету міської ради. Оскільки в виконавчих органах міської ради створено службу у справах дітей, як відокремлений структурний підрозділ, в нас, крім ведення питань комісії захисту прав дітей, також є ще ряд різних заходів, які пов'язані із захистом прав дітей. Днями працівниками служби у справах дітей було проведено інформаційно-просвітницький та превентивний захід для дітей школярів із 7-ї школи на тему захисту прав дітей. Дуже цікаво послухати їхню думку про те, які в них є права. Дитина – це опіка мами і щастя для мами. Якщо вони чемні, то батьки мають їм все, вони мають до них гарно ставитися. Якщо вони їх чуть-чуть розізлили, то вони можуть на них трошки злитися. Можуть забрати телефон на тиждень, можуть не пускати гуляти. Я до цього ставлюся нормально. Кожна дитина має право на освіту, на відпочинок, на дозвілля, а також дитина має право на свою інформацію. Дитина не має працювати до 14 років. Дитина має свобідне право на життя. Має право на освіту, має право на здорове харчування, має право на здоровий спосіб життя. У неї немає це право ніхто відбирати. Вона має жити радісно, щасливо, має слухатися батьків і завжди приносити їм щастя. Кожна дитина має право на відновлення свого імені, громадянства та сімейних стосунків. Мабуть, насамперед, кожна дитина має право на батьків, на опікунство, на освіту, на медичну допомогу. Взагалі, в загальному, то маленька дитина, вона має аналогічні права, так як і вже доросла особистість. І думаю, все ж таки утискати права маленьких дітей, тому що вони маленькі, це буде зовсім неправильно. Кожна дитина має право на ім'я з народження, також дитина має право на громадянство в країні, в якій вона проживає. Також дитина має право на опіку від сторони батьків, також дитина має право на захист приватного життя. Тобто в дитини повинно бути приватне життя, воно є і воно має бути під захистом, і вона має на це право. Також заборонено примушувати дитину до праці та заборонено примушувати дитину до сексуальних дій. Дитині також надається право надати житло зі сторони батьків, забороняється від сторони батьків вчиняти насильство над дітьми, як і моральне, так і фізичне. Якщо ці права будуть порушуватися із боку вчителів, друзів, насамперед я звернусь до батьків, тому що вони є моєю опорою і тими людьми, до яких я можу в будь-який момент звернутися. Основна людина в школі – це, мабуть, директор, але от саме людина, яка займається отакими питаннями – це, мабуть, соціальний педагог, взагалі адміністрація школи.
Я думаю, вона насамперед має реагувати на будь-які утиски прав дітей. У нас в Україні є така служба, це служба у справах дітей, яка контролює це, і дитина повинна розуміти, що на неї вчиняють насильство чи утискають її права, і вона має право звернутися до цієї служби, де відповідно будуть реагувати ці служби.